Доброго ранку! Ви вже прокинулися? Нам час вирушати до нових пригод разом з ArcelorMittal Кривий Ріг. Ми їдемо до прокатного виробництва. А ви щось про це знаєте? Що таке прокатне виробництво? Прокатне производство – це там, де всі речі можуть брати на прокат. Прокатне производство – это там, где прокатывают всякие машины. Может, там делают рогатки, там, где берут на прокат что-то, там, где машины купляются. Прокатне виробництво – заключний етап металургійного циклу. Тут із зливків сталі виготовляють готову продукцію. Зараз на прокатному виробництві. Тут із тих заготовок, які ми бачили на машини безперервного лиття заготовок, роблять готову продукцію. Ми розберемося, як роблять арматуру. Що таке арматура? Це така железна палка. Це там, де метал чинять. Арматурний предмет какой-то. Арматура похожа на уроки. Це якийсь код защиты. Код защиты. Это там, где арматуризируют металл. Это, наверное, такие уроки. Арматура. Наверное, учеба. Арматура – це арматурний прокат, який використовується в будівництві для збільшення міцності. У таких виливках заготовка може зберігатися скільки завгодно. Заново її плавити не потрібно. Для того, щоб цей 12-метровий брусок перетворити у арматуру, потрібно його підігріти до температури 1600 градусів, щоб надати її пластичність. Перш ніж заготовка перетвориться в арматуру, їй треба буде пройти певний цикл технологічних операцій. Нагрівання металу – одна з ключових операцій. Від нагрівання металу залежить якість готової продукції, продуктивність прокатних станів, витрата енергії та інші показники. Ось в цих моніторах видно все, що відбувається. Тут рухається заготовка, а на екранах, які напроти мене, видно, як підігрівається заготовка у печі. Після підігрівання заготовка потрапляє до ось цієї дільниці. Вона проходить крізь обертові вали і стає довшою і тоншою. До речі, таких дільниць тут 5. В кожному верстаті встановлені вали різного розміру. Проходячи через них, брусок зменшується. Всього через декілька хвилин 12-метровий сталевий брус перетворюється у 2-кілометровий прут арматури. Чистових груп плітей. Тут відбувається завершуючий процес виробництва арматури. Саме із цих плітей арматура потрапляє до термотраси, де вона набуває необхідних механічних властивостей. Готовий профіль вивантажується на холодильник, який позаду мене. Довжина цього холодильнику складає 130 метрів, а температура профілю – 550 градусів. Цей профіль остигає на цьому холодильнику природним шляхом. Сталева арматура є найбільш затребуваним матеріалом в будівельній сфері. Її застосовують в монолітному будівництві, у виробництві всіх видів залізобетонних виробів, при спорудженні різних металоконструкцій та перекриттів. У будівництві арматурний прокат грає роль каркаса або сітки, яка пов'язує залізобетонну конструкцію і рівномірно розподіляє виникаючі в ній навантаження.
Це дозволяє значно збільшити розрахункову вагу, силу зовнішнього впливу, яку може витримати конструкція. Пройшовши цей великий складний процес, наша арматура вже знаходиться тут на складі готової продукції. Бачите, вона вже упакована, завантажена і готова відправитися до своїх замовників. До речі, ви бачите, що з краю ця арматура пофарбована різними кольорами. Це для того, щоб в порту замовник бачив, де саме його замовлення. Яку продукцію виготовляють на Арселор Мітал Кривий Ріг? Я думаю, що завод робить метал, і вони з цього металу роблять чайник, самоліти, вертольоти, машини, ковбасу, заводські речі, метал, чавун, камінь, золото, ізумрудов. І знову ж таки железо. Там роблять метал, сталь, розплавляють метал. Інструменти всякі, ігрушки. Наприклад, машини, метальні там криші. Саме тут, у прокатному цеху, ми дізналися багато нового про арматуру. Ми дізналися, що вона буває різною і за своїм складом, за своїми властивостями та за своїм призначенням. Ми бачили арматуру в портках, а ось це арматура в бухтах. А ви знаєте, для чого потрібна арматура? Напишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях під цим відео і не забудьте вказати своє ім'я, прізвище та скільки вам років. Яка дуже скоро стане міцною сталлю. Дуже міцною. В цьому цеху виготовляють катанку. Катанка – це такий металевий дріт діаметром від 5,5 мм. Катанку виготовляють методом прокатування через вали. Звідси походить назва продукту цього металопрокату. Вали формують і обжимають метал з різних сторін. Таким чином, із шматка металу виходить дріт. Катанка може виконувати роль армуючої структури при виробництві залізобетонних виробів. Крім цього, катанка застосовується при виробництві дротів, канатів, тросів тощо. В кінці прокатного стану її намотують на спеціальну катушку, за допомогою якої катанка укладається в кільця для подальшого охолодження. Завершимо нашу програму справжнім букетом для металургів. Напередодні дня народження підприємства хочемо сказати велике дякую за працю, за витримку, за силу. З днем народження, Арселор Мітал Кривий Ріг! З днем народження, Криворізька сталь! А нам час оголосити переможців минулого випуску. Віка Горбенко, Віталік Незамаєв, Дарина Нестерук, Микита Денисенко, Настя Кравчук, Марія Незамаєва, Діма Шевченко, Мілана Трофименко, Ніколь Денисенко, Ліза Лагода, Людмила Оленіченко, Віка Дишкант, Даша Гозбенко, Софія Даніленкова, Ліза Туранова, Кароліна Даніленкова, Артем Гончар, Мілана Шестакова, Максим Токовенко, Даша Шаблій.